ми отримали повідомлення від жителів сусіднього будинку, що знаходиться біля Шевченківського суду міста Києва, про вибух. Зразу були підняті відповідні служби Національної поліції, Служби безпеки. Сили спецназу також були в найкоротший термін направлені до Шевченківського суду. Ми провели дуже швидку евакуацію всіх громадян, які знаходилися і в суді, і неподалік суду. Що відбулося попередньо? Це попередня інформація. Пан попередньо Гуменюк, підозрюваний в скоєнні тяжкого злочину 2015 року, внаслідок якого загинули 4 військовослужбовці Національної гвардії України. Сьогодні його привезли на ще одне засідання суду. 8 років це вже триває. Ну і після цього засідання, яке закінчилось приблизно за 2 години після його початку, пан Гуменюк спочатку закрився в туалеті, після цього приоткрив двері і викинув по караулу, поки ми не розуміємо, вибуховий якийсь пристрій. Після цього, таких вибухів, скорше всього, ще було 2 попередньо, після цього він намагався покинути залу суду несанкціоновано. Працівники, військовослужбовці конвою його зупинили пострілом в повітря, він повернувся, забарикадувався в окремому приміщенні, і після цього працівники корпусу оперативно-раптової дії міста Києва намагалися його деблокувати в цьому приміщенні. Звичайно, що перед цим намагалися провести переговори, він не йшов на будь-який контакт. Після того, як були деблоковані двері в це приміщення, і ще один вибухонебезпечний предмет був вкинутий працівників поліції, і тільки їхнє життя врятували щити, які були перед ними. Наші працівники поліції поранені нижні кінцівки, на даний час вони знаходяться в лікувальних закладах, життю їм нічого не загрожує. Сам громадянин попередньо Гуменюк загинув від саме вибухового пристрою. Зараз працюють на місці вибухотехніки для того, щоб бути впевнені, що на місці злочину відсутні будь-які вибухові предмети або пристрої. Кримінальні провадження відкриті. Це посягання на життя працівника правоохоронного органу, ну і посягання на втечу з-під варти суду. Зараз працюють слідчо-оперативні групи, працюють криміналісти, і ми вже будемо згодом мати повну картину, що відбулося кілька хвилин тому. Це все, що я можу сказати на сьогоднішній день. Гуменюк саме ліквідувався? Секундочку, будь ласка, давайте саме по черзі. Піднімайте руку, називайте себе, будь ласка.